Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд номер 143 з полученням Київ-Ворохта. Поїзд знаходиться на другій колії. Нумерація вагонів починається з західної сторони розкладу. Dear passengers, your attention please. Train from Norwich Central to Ворохта is on track number 2. There is number starts from the left side of the station.